Сучасне енергозбереження. У Кам'янка-Бузькому районі планують збудувати сонячну електростанцію. Очікувана площа території сягає 10 гектарів. Депутати Дернівської сільради надали дозвіл приватній фірмі на розробку проєкту детального плану щодо відведення ділянки під будівництво СЕС. Громадські слухання щодо врахування громадської думки щодо будівництва сонячної електростанції заплановані на 9 грудня в Народному домі села.